Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Рополдінга, де Ірина Варнець, яка щойно була на ваших екранах, готується до старту сьогодні надзвичайно цікавої біатлонної дисципліни, жіночої естафетної гонки 4 по 6 кілометрів. І українська команда сьогодні розглядатиметься як один із фаворитів цієї гонки. Нагадаю, що в українській збірній сьогодні наступна четвірка вийде на трасу. Під першим номером стартуватиме Ірина Варнець, тобто на першому етапі. Юлія Джима бігтиме на другому етапі, Анастасія Маркушина на третьому, і капітан нашої команди Олена Підрушна змагатиметься на четвертому етапі. Хто сьогодні, окрім України, буде претендентами на високі місця? Це насамперед команди Німеччини, Франції і Норвегії. Погодні умови сьогодні не найкращі для біатлону, тому що за плюс 2 температури повітря, сніг стає достатньо м'яким. Липнуть лижі і, як говорять біатлоністи, тупить хід. Відповідно, така погода, 0 градусів температура снігу. Тобто добряче потрібно попрацювати сервісменом для того, щоб потрапити в МЕС. Профіль Рополдінської траси добре відомий, робоча траса. Можливо, не така швидкісна, як в Обергофі. Нагадаю, що нещодавно, минулого тижня, ми слідкували за перипетіями боротьби якраз в іншому німецькому містечку Обергоф, але це рівнинна траса, де потрібно працювати на кожному метрі дистанції. Тут є де продемонструвати і швидкість, і функціональну витривалість. Тобто Рополдінг – одна із найвимогливіших трас з точки зору функціональної підготовки. Крокує зараз спортсменка якраз до стартових ліній. На першій стартовій лінії у нас сьогодні німецька, французька і українська команда. Нагадаю, що одна естафетна гонка вже відбулася, і там Україна посіла якраз третє місце. Німеччина сьогодні у наступному складі: Ванесса Гінс, Марен Гаммершміт, Франциска Пройс і Лаура Дальмаєр. Дальмаєр повертається, вона пропустила Обергоф. Лише у мас-старті брала участь, де не зуміла виграти у Габріели Коукалової і повернути собі жовтий біб-лідера загального заліку. У французької команди також дуже боєздатний склад сьогодні. Анаїс Шевальє, Жустін Бреза, Анаїс Бескон, Аселія Еманіє. А про українську команду я вже сказав. Ірина Варниця, Юлія Джима, Анастасія Маркушина і Олена Підрушна. На другій стартовій лінії у нас збірна Чехії, яка сьогодні експериментує. Тому що ви побачите сьогодні на трасі, по суті, нове біатлонне обличчя Маркету Давидову, яка бігтиме на другому етапі. Маловідома спортсменка, який буквально два тижні тому, як виповнилося 20 років. І вона бігтиме разом із Євою Пускарчиковою, Веронікою Вітковою і Габріелою Коукаловою. Ось якби не другий етап, то чеська команда була без сумніву одним із лідерів і одним із фаворитів цієї гонки. Але як подолає на цю гонку Маркета Давидова, покаже лише ще час. П'ятий номер має сьогодні норвезька збірна. Хороший склад, до речі, норвезької команди, на них потрібно звернути свою увагу. Нагадаю, що норвезці напередодні, завдяки Емілу Хегласенсену, який фантастичний ривок зробив на останньому колі, наздогнав Антона Бабікова, відігравши 15 секунд, виграли норвезці чоловічу гонку. Ну і сьогодні на це претендують Кая Ніколайсен, Хільде Фене, Кіріл Еггов і Марте Улсбе. І у команди Росії шостий стартовий номер, відповідно, Вікторія Славко, Тетяна Акімова, Ульяна Кайшева і Ольга Почефаров. Хто ще може зробити сенсацію сьогодні? А команда Польщі: Кінга Мітерай, Магдалена Гвіздан, Моніка Хойніш і Крістіна Гузік. Команда Швеції, яка дуже додала останнім часом під керівництвом Вольгана Піхлера, Хана Еберг, Шардін Слоув, колишня голландка, яка серйозно прогресує у цьому сезоні, Ема Нільсон і Анна Магнес. Ну і білоруську команду, звичайно ж, відзначимо. Тут повертається королева біатлону Дар'я Домрачева, Надіжда Скардіна, Надія Пісарєва, Дар'я Домрачева і Ірина Трибко. Могли претендувати на високий результат італійки, але вони сьогодні виставили експериментальний склад. Ліза Вітоце, Федеріка Санфіліппо, Алексія Рунгалдєр, Ніколь Гонтіє. Немає лідера цієї команди, Доротеї Вірер, яка пропускає сьогоднішню гонку. У фінської команди звична проблема, два сильні етапи, хоча сьогодні лише один, тому що Марі Лаокан не виступає, і Кайса Макарайн у парі із Лаурою Тойванен, Саною Марканен і Тіа Марі Талвітіє навряд чи претендуватимуть сьогодні на високі місця. Також відзначимо, можливо, ще команду Австрії, тут Ліза Галзер, Катерина Інергофер, Фабієн Хартвегер і Дуня Здуч бігтиме сьогодні за австрійську команду. Все готово до початку.
зворотній відлік у нас розпочався. І дан стартовий постріл. Нагадаю, що українська команда під третім номером. Ірина Варнець зараз крупним планом щойно прошмикнула повз телевізійну камеру. Ірина Варнець, яка тримається зараз на третій позиції поруч із спортсменками, партнерками по першій стартовій лінії. Нагадаю, Ванеса Гінс і Анаїс Шевалі. А такі спортсменки зараз представляють відповідно Німеччину і Францію. Напередодні німці посіли лише третє місце. Ерік Лесер завалив естафетну гонку. Пішов на штрафне коло, вдалося підніматися на кожному етапі кількома щаблинами, але Бенедікт Доль, Сімон Шемп, Арт Пайфер зуміли підняти команду лише на третє місце. І це, напевне, мінімум, на який погодилися і німецькі біатлоністи, і німецькі вболівальники. Сьогодні бажають сатисфакції, сьогодні бажають набагато краще гатунку підсумкової нагороди. Старт цієї гонки нам щойно показали. Старт гонки, який, в принципі, ніяких завалів не було, ніяких проблем не виникло під час стартових метрів цієї дистанції. Я, до речі, відзначу, що сьогодні подивився на букмекерські котирування перед початком цієї гонки, для того, щоб зрозуміти, кому віддають перевагу фахівці. Ну і певною мірою погоджуюся з цією думкою. Лідерами вважають Німеччину, Францію і Норвегію. Українська команда, до речі, йде на четвертій позиції. Українська команда, як передбачається, може дати бій лідерам і може, в принципі, позмагатися за призові місця, якщо все буде гаразд. Нагадаю, що тут Валентина Семеренко повинна повернутися у Рупольдінгу. Але сьогодні ми її не побачили у естафетній четвірці. Не ризикує наш тренерський штаб виставляти Валентину Семеренко, тому що як би там не було, контрольні старти само собою, хоча там високі результати демонструвала одна із лідерок української команди. Нагадаю, одна із спортсменок, яка має золоту нагороду Олімпійських ігор якраз в естафетній дисципліні в Сочі. Але контрольні старти – це одне, ось змагальний тонус, і коли безпосередньо суперниці дихають тобі у спину, дух боротьби – це зовсім інше. Дар'я Домричева повернулася, в неї, щоправда, більше було хронологічне відставання між останньою гонкою і поверненням до біатлонного цеху, але повернулася, пригадайте, на 37-й позиції фінішувала Дар'я Домричева у спринтерській гонці в Оберхофі. Але я думаю, потрохи буде набирати Дар'я Домричева. Хороша генетика і серйозні фахівці з нею працюють. Нагадаю, що власного біохіміка навіть має Дар'я Домричева. Працює з особистим тренером Ули Айнера Бярдална. Тобто серйозні кадрові резерви підключила до свого повернення Дар'я Домричева, яка буквально кілька місяців тому, як народила доньку Ксенію. Наша Віта Семеренко також, до речі, розпочала тренування, але до повернення ще далеко, ну і сподіваємося, вже в олімпійський сезон ми побачимо таки Віту Семеренко, також новоспечену мамусю, вже на біатлонних трасах з прицілом насамперед на Олімпійські ігри у П'йончангу. Ірина Варнець у нас залишається серед групи лідерів, щоправда зараз ситуативно десь на 7-8 позиції, на попередній контрольній позиції була 10-ю. 7,6 секунди вона програвала Кайсі Макрайен, яка, як завжди, взялася одразу за справу, кинулася у бій. Кайсі Макрайен чудово розуміє, що в її команди шансів небагато. Але Кайсі Макрайен для підтримання, насамперед, внутрішнього такого психологічного тонусу намагається поекспериментувати десь тут. Рідко, коли побачиш, коли на першому колі одна зі спортсменок відривається від групи переслідувачів. Зараз Кайса Макарайн вже секунд 5-6 везе своїм суперникам. Кайса Макарайн останнім часом дуже додала в плані швидкості. Вона й до того вважалася однією з найшвидших. Зараз вона просто з іншої планети виглядає і за рахунок своєї швидкості нівелює ті проблеми, які зазвичай виникають на вогневих рубежах. Але з двома промахами вона у спринті стала другою у мас-старті, з сімома промахами – восьмою. Тобто, в принципі, нічого особливо не заважає Кайсі Макрайен демонструвати високі результати, навіть попри перманентні проблеми на вогневому рубежі.
Про Кайса Макарена можна говорити, напевне, не лише хвилинами, але й годинами, тому що Кайса Макарена – це насправді глиба зараз у біатлонному цеху. Ну і приємно відзначити, що нещодавно, напередодні, Кайса Макарена відсвяткувала своє день народження. Я думаю, чимало прихильників цієї спортсменки, фінської ракети, є і на теренах України. І я думаю, приєднається до моїх слів із щирими привітаннями на адресу спортсменки, яка ніколи ні в чому брудному не була замішана і високими результатами демонструвала свій клас. Кайса Макарен першою розпочинає стрільбу, у неї одна з найближчих установок, тому що, нагадаю, згідно з стартовими номерами лягає спортсменки. Наша установка номер 3, на якій вже розташувалася Ірина Варнець, на жаль, титра нам не демонструють. Слідкуємо за стрільбою зараз Кайса Макаренена, але тут першою йде австрійська команда після вогневого рубежу. Українська команда також нулі, і Ірина Варнець буде серед лідерів. Ірина Варнець жодного додаткового патрону не використала на першому вогневому рубежі. І дивимося зараз на показник Ірини Варнець вже після закінчення першого колу. Єва Пускарчикова на першій позиції, Ліза Гаузер – друга, Ванеса Гінс – третя. Наша Ірина Варнець лише 2 секунди програє Єві Пускарчиковій і перебуває на четвертій сходинці. І за винятком польська команда, яка вже йде на штрафне коло як мінімум. Особливих проблем в інших учасників схоже немає. 2 кола у польської збірної. Ну, напевне, найслабша ланка польської команди Мітера зараз 2 промахів припустилося, і це як мінімум там ще один на один залишалося. 3 штрафні кола навіть у польської спортсменки. Ну і надзвичайно серйозний удар по амбіціях польської команди в сьогоднішній гонці. Підводить своїх партнерок по команді у цій гонці Кінга Мітерая, яка невисокі результати посідала. А протягом усього сезону у спринті по клюці була 68-ю, в нове місто 91-ю, в Обергофі 70-ю. І сьогодні ця 21-річна спортсменка із Польщі підтвердила, що не вистачає 4-го номера для естафетного квартету польській збірні. З 3 штрафними колами зараз польська команда на останній 23-й позиції. Швиденько йдемо на рекламу і повернемося до Рополдінга. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Лідерів цієї гонки нам демонструють режисери трансляції. Чеська команда зараз на першій позиції, нагадаю, збірна України. Йшла 4-ю після вогневого рубежу. Ну, зараз береться за справу знову ж таки Кайса Макаренен, у якої був один промах, був один додатковий використаний патрон. 9-те місце вона посідала після вогневого рубежу, але зараз вже на першій позиції перебуває Кайса Макаренен. За 23 секунди відстрілялася Ірина Варнець. І це один з найкращих показників. У Єви Пускарчикової 22 секунди. Неподалік Ліза Гаузер, у якої 24 секунди. Ну і це найкращі орієнтири на першому вогневому рубежі. 2,9 кілометри подолала спортсменка. Ірина Варнець відкотилася на 9-те місце. 8,9 секунди програє зараз наша біатлоністка. Але ми добре знаємо, що головною чеснотою Ірини Варнець є якраз робота на вогневому рубежі. Тому насамперед на це звертаємо увагу. І ось ці косметичні зміни, які відбуваються на другому колі, в принципі, поки що можна не брати до такої детального розгляду. Для детальної уваги. Фінська команда на ваших екранах. Тренер і спортсменка, яка бігтиме другою сьогодні. Нагадаю, що у фінської збірної на другому етапі виступатиме маловідома спортсменка Лаура Тойванен. Ну, в принципі, для такого експертного загалу вона відома, але невисокі результати має у своєму активі Лаура Тойванен. Піднімається на пагорб Кайса Макаренен. Вже знову відірвалася, секунд вже на 5-6 Кайса Макаран від переслідувачок, серед яких і дуже пристойні спортсменки. Ну, до когорти надзвичайно пристойних відносимо, звичайно ж, нашу Ірину Варнець. Тут також Ванеса Гінц, Єва Пускарчикова.
Ну і неподалік також команда Сполучених Штатів Америки за збірну США. Нагадаю, на першому етапі сьогоднішньої гонці виступає Сюзан Даунклі, найвідоміша спортсмен. Далі Маделейн Пеньов, Клар Іган і Джоан Рід. Підходять до другого вогневого рубежу. Тримається поки що за спиною Сюзан Даунклі і Ванесса Гінс у Кайса Макарайнен. Програють вже спортсменці із Фінляндії порядка 10 секунд. Ну, суто візуально, звичайно ж, пропускаю. Такий орієнтир, який матиме той гандикап, який матиме Кайса Макарайнен перед останнім для себе вогневим рубежем. З безсмертним лозунгом нашої Лесі Українки контра Спенсперо. Без надії сподіваюся, Кайса Макарайнен працює на своєму етапі і, звично, вже нічого особливо приємного не чекаючи від партнерів по команді. Чудово розуміючи їхній рівень і їхню конкурентну спроможність відносно інших команд. Українська команда зараз ще двома позиціями поступилася. На 11-му місці збірна України. Ну і швидше за все на 11-й установці працюватиме Ірина Варнець, яка втрачала позиції на другому колі, але зараз найголовніше вогневий рубіж без проблем пройти. Вже на вогневому рубежі спортсменки з чільної 12-ки. Слідкуємо за стрільбою насамперед Ірини Варнець. Молодчинка ідеально відпрацювала Ірина Варнець. 10 з 10 вибивши. Ну, можливо, це не 17 секунд Віталія Кільчинського, про якого ще буде можливість сьогодні поговорити. Якщо все буде гаразд, ми матимемо скайп-включення із Віталієм Кільчинським наприкінці цієї трансляції. Але, тим не менш, пристойній швидкості стрільби Ірині Варнець не бракувало й точності. Ірина Варнець зараз на 5-й позиції. Кайса Макарайнен є лідером. Але, знову ж таки, повторюся, що на фінську команду можна так з поміткою для себе дивитися, що ця команда неодмінно повалиться щаблинами поточної турнірної таблиці і у фінішному протоколі навряд чи боротимуться навіть за десятку найсильніше. Набагато більш серйозні суперники – це команди Австрії, Франції і Чехії, які йдуть між Фінляндією і Україною. А це супротивниці нашої Ірини Варнець на останньому колі. За 26 секунд відстрілялася Ірина Варнець. Ну, не скажу, що це прям ідеальний показник з точки зору швидкострільності. Але, в принципі, для жіночого біатлону це пристойний показник. У Лізи Гаузер трохи краще, 23 секунди, і у французької команди 25 секунд. Для порівняння і розуміння, Кайса Макарайнен за 33 секунди відстрілялася, жодного додаткового патрону не використавши на другому вогневому рубежі. І таким чином зараз Кайса Макарайнен, яка, нагадаю, відсвяткувала напередодні свій день народження, є лідером на цей момент. Скільки разів ми вже бачили, як Кайса Макарайнен вигравала свій етап, але при цьому її команда не підтримувала навіть близько почину, який закладала і створювала фінська ракета. У нас набагато більше цікавить зараз боротьба Ірини Варнець на останньому колі. Нагадаю, що на відміну від спринтерської гонки, тут набагато менші кола. 4 етапи по 6 кілометрів, тобто самі розумієте, що на кожному етапі 3 кола по 2 кілометри. На відміну від спринту, де 7,5 кілометрів доводиться долати жінкам і, відповідно, 10 кілометрів доводиться долати чоловікам. Кайса Макарайнен залишається лідером. На другій позиції зараз команда Франції. Ліза Гаузер із збірної Австрії йде на даний момент третьою. Анаїс Шевальє демонструє хорошу швидкість, залишила вже позаду зараз Лізу Гаузер. І, на жаль, позаду залишилася наша Ірина Варнець, яка кілька позицій вже втратила. Нагадаю, що п'ятою була українська команда після вогневого рубежу, але зараз група переслідувачів з'їла Ірину Варнець. І лише наприкінці першого десятку йде українська спортсменка Ванесса Гінс сьома, восьма Кая Ніколасен, дев'ята Галіна Вічнєвська і десята Ірина Варнець. Ну, потрібно зараз поборотися, потерпіти, перетерпіти якраз ті важкі метри пагорбу, які довелося подолати Ірині Варнець.
хороший функціональний потенціал має Ірина Варнець. Як я спілкувався із Василем Карленком, який має власну запатентовану методику вимірювання потенціалу спортсменів, насамперед пов'язану із роботою серця, із дихальною системою. І Василь Павлович зазначав, що в Ірини Варнець хороший, серйозний потенціал, який, звичайно, потрібно ще реалізувати під час тренувального процесу. І потім підсумок і наслідок отримати безпосередньо на біатлоні трасі. Поки що не найкращу швидкість демонструє наша Ірина Варнець у цьому сезоні. Головною її чеснотою залишається стрільба, хороший такий естафетний бієць. І при цьому непоганий претендент на участь в індивідуальній гонці на чемпіонаті світу. Я думаю, що там Ірина Варнець 100% повинна брати участь, враховуючи її якраз стрілецькі якості. А то Івана на ваших екранах, фінська спортсменка, яка чекає на Кайса Макарайнен. Ну, давайте просто скажемо сухі цифри виступу Тойван у цьому сезоні, для того, щоб стало все зрозуміло, на які місця може розраховувати фінська команда, навіть після закінчення вже другого етапу. У Тойванен у спринті в Естерсунді була 74-та позиція, у Поклюці 87-та, в нове місто 76-та. Жодного разу не вдалося навіть в очки пробитися Лаурі Тойванен. І не лише в цьому сезоні, але й загалом, якщо брати її кар'єру, то жодного залікового місця, тобто місця у переліку 40 найкращих, у Лаури Тойванен, 28-річної спортсменки з Фінляндії, не було. Фінська ракета фінішує сьогодні першою на своєму етапі, привозячи порядка 10 секунд найближчим переслідувачам. До речі, шведська команда зараз вийшла на друге місце. Шведська команда, яка дуже прогресує під керівництвом Вольгана Піклера, і сьогодні також буде серед претендентів на високі місця. Ханна Еберг, навіть не 10 секунд, 19 секунд виграла Кайса Макарайнен у Ханни Еберг, яка наздогнала, як бачимо, Анаї Шевальє, і змістила французьку команду на третє місце. Ми чекаємо зараз збірну України. Ірина Варнець, схоже, таки 10-ю, можливо, 11-ю. Ні, 10-ю перетинає фінішну смугу цього етапу, вигравши якусь мить у Сюзан Данклі. Але, на жаль, як бачимо, дуже багато втратила на останньому колі. Але тут потрібно відштовхуватися не так від цих 35 секунд відставання від фінської команди, як безпосередньо від другого місця, на якому йде команда Швеції. І від другого місця українська збірна програє лише 17 секунд. Тобто відстань невелика. Фінляндія – це халіф на час. І я думаю, вже на другому етапі не східну гілку, так би мовити, проходження сьогоднішньої дистанції фінської команди ми вже побачимо. Результати першого етапу перед вашими очима. Фінська команда на першій позиції, шведська команда на другому. А скандинавський фурор, як бачимо, на першому етапі у нас відбувся. Ну і збірна Франції йде третьою, збірна Чехії четвертою, але зараз, нагадаю, Маркета Давидова вийшла у чеської команди, спортсменка, яка лише одну особисту гонку провела на етапах Кубка світу. В нове місто стартувала у спринті. 69-те місце посіла Маркета Давидова. І величезний ризик був виставляти Маркету Давидову. Але з іншого боку, яка здорова цьому альтернатива, як говорив класик. Люсі Харватова, яка неодноразово підводила команду, яка йшла на штрафні кола і була своєрідним таким чеським Еріком Лесером, який або може допомогти, або може серйозно завадити команді продемонструвати високий результат. А зараз 20 секунд реклами і повертаємося до Рупольдинга. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, перша контрольна позначка, яку перетнула Тойванен, і вже більш ніж вдвічі зменшилася її перевага над першою суперницею із групи переслідування, якою є Жустін Бреза. 8,2 секунди лише виграє Тойванен. Тобто цілком можливо, що вже до вогнового рубежу Бреза наздожене Тойванен. Ну і разом з собою привезе і Гамаршміт, Давідову, Сан-Філіппу, Усанову. І трохи далі Фенеслов, Інергофер і наша Юлія Джима, яка, нагадаю, була п'ятою у мас-старті, продемонструвавши хорошу швидкість і вміння вигризати своє.
Юлія Джима показала найкращий результат у цьому сезоні в особистій гонці. Ну, нагадаю, що в Юлії Джими, в принципі, і були п'єдестали пошани в особистих гонках. І були перемоги, зокрема, на Олімпійських іграх, відповідно, в естафетній гонці. Єдиний подіум в особистій гонці в неї був у Гохфільсені у сезоні 13-14 років у гонці переслідування. І двічі ставала п'ятою спортсменкою в особистих гонках. Про Мастарт Обергофа ми згадали. І у спринті у Гохфільсені вона була також п'ятою в сезоні 13-14 років. Після чого, власне, здобула срібну медаль вже у гонці переслідування. Ось і наздогнала Жостін Браза, як бачимо, Тойванен. І зараз фінська команда вже скотилася, не пройшовши новий рубіж, на друге місце. Закінчу тему Маркети Давидової, попри те, що вона, до речі, малодосичена спортсменка, але в неї вже була одна гучна перемога в цьому сезоні. Вона виграла на етапі Кубка IBU в Бейтостоуні. Але дуже велика різниця між етапами Кубка IBU і етапами Кубка світу. І я думаю, що вболівальники біатлону, як ніхто інший, знають про це і знають, наскільки важко переходити ось цей рубіж, який відділяє етап Кубка світу від етапу Кубка IBU. Я б навіть сказав, не рубіж, а ціла прірва. Жусін Браза, відірвавшись від Марен Гамершміт, самотужки наздогнала зараз Тойванен, і самотужки є лідером, лідирує у цій гонці. І перший приходить на вогневий рубіж. Українська команда залишається 10-ю. Юлія Джима, нагадаю, 10-ю якраз отримала естафетну паличку від Ірини Варнець. Чекає на стрільбу своєї підопічної тренер збірної Франції. Перший вогневий рубіж. Звертаємо увагу на пропорції, які неоднорідно майорять, на різних установках по-різному себе ведуть пропорції. Це також один із пунктів, на який потрібно звернути увагу. Юлія Джима вже на вогневому рубежі. Промахи у Юлії Джими. 3-2 залишається у нашої спортсменки. Хільде Фене тим часом першою виходить з біатлону стадіону. Одну мішень закрила Юлія Джима. І другу також закриває. Ну, на щастя, вдалося уникнути найскладнішого штрафного кола. На жаль, вже були подібні прецеденти в кар'єрі Юлія Джима, але в кого їх не було. І, в принципі, 10-те місце залишиться за нами. Якраз до молодої Маркети Давидової зараз наблизилася Юлія Джима. Між ними лише 5 секунд, але враховуючи швидкості, я думаю, що повинна Юлія Джима наздогнати вже на другому колі Маркету Давиду. І, до речі, олімпійська чемпіонка Анастасія Кузьміна, яка повернулася в цьому сезоні, але невисокі результати демонструвала в особистих гонках. Зараз на 11-му місці Надія Пісарєва йде 12-ю. Ось така 12-ка найсильніших на даний момент. Розана Кроуфорд трошки підтягнула свою команду. У канадської збірної був невдалий перший етап, попри один додатковий патрон. А тим не менш, канадська команда була серед аутсайдерів цієї гонки. Нагадаю, що 22 команди беруть участь. Ну і головною невдахою сьогоднішньої гонки є збірна Польщі, яка вже на першому етапі фактично втратила шанси на будь-які високі місця. Збірна України зараз 27,8 секунди програє Юлія Джима. Норвезька збірна на першій позиції, а польська команда, схоже, сходить. Польська команда зійшла, і 23-я позиція сьогоднішньої гонки вже 100% залишиться якраз за польською збірною, яка, до речі, розглядалася серед команд, які можуть дати бій, тому що там і Кристина Гузик, і Моніка Хойніш, і Магдалена Гвіздун, досвідчені спортсменки, титуловані спортсменки,
Моніка Хойніш колись в 20-річному віці ще виграла у мас-старті бронзову нагороду. У цьому сезоні, в принципі, демонструвала стабільні результати. Так, можливо, вони були здебільшого у другому-третьому десятку, але, по-перше, в очковій зоні, а по-друге, була стабільність у виступі, була надійність у виступі Моніки Хойніш. Поки що Кристині Гузік ніяк не вдається показати свій минулорічний рівень. Там, до речі, виникли невеличкі такі мікрокліматичні, так би мовити, проблеми в плані мікроклімату у команді. Був невеличкий скандал, пов'язаний із Кристиною Гузік. Але залишається Кристина Гузік однією із основних біатлонних одиниць польської збірної. Тим часом наша Юлія Джима піднімається вже на сьоме місце. Молодшинка Юлія Джима, яка одним махом три позиції відіграла. І за секундами також наблизилася до збірної, яка є лідером. Щоправда, зараз вже не Норвегія, а Франція очолює поточний табель про ранги. Жусін Бреза демонструє свою швидкість. Жусін Бреза, яка зуміла випередити Гільду Фене і таким чином вийшовши на перше місце. У чеської команди, нагадаю, Маркета Давидова. Спортсменка, за яку тримають кулаки вболівальники чеської збірної. І сподівається, що небагато програє Маркета Давидова. І, в принципі, зараз достойно і гідно виглядає молода 20-річна спортсменка у протиборстві з Юлією Джимою, олімпійською чемпіонкою, з Анастасією Кузьміною, також олімпійською чемпіонкою. Шардін Слоув, а колишньою голландкою, яка зараз представляє шведську команду, але яка високих результатів досягла вже у цьому сезоні. І неодноразово ми бачили Шардін Слоув серед претенденток на високі місця, ну і, власне, серед тих, хто посідав ці високі місця. До другого вогнового рубежу зараз підходить Жусін Бреза. Останній віраж залишається перед вогневим рубежем. Обабіч траси стоять вболівальники, тут великий ажіотаж, великий попит на біатлонне дійство. Дуже полюбляють біатлон, це фактично ледь не другий вид спорту у Німеччині, слідом за футболом. Німецька команда є однією з найтитулованіших у світі. Ну і нагадаю, що є чинним чемпіоном світу. Звання, статус, які здобули підопічні Йоахіма Льова у Бразилії 2014 року. Трійка лідерів у нас визначилася. Франція, Норвегія, Німеччина. Саме цю трійку передбачали і фахівці, і букмекери. Саме між ними вестиметься головна боротьба за високі місця і за призові місця цієї гонки. Українська команда неподалік. Зараз подивимося на контрольну позначку вже перед біатлонним стадіоном. Українська збірна, нагадаю, йшла сьомою, але Юлія Джима надолужувала безпосередньо на трасі. І прибирала своїх супротивниць, наздоганяючи і Слоу, і Давидову. Зараз команда Австрії перед Україною, і між нами було 5 секунд. Ну, подивимося, чи вдасться ще до вогневого рубежі, до вогневого рубежу наздогнати українській команді. Вже на п'ятій позиції збірна України. Юлія Джима обігнала збірну Казахстану і Австрії. І на п'яте місце вивела команду України. Але зараз найголовніше, щоб на цьому на високому пульсі вдало відпрацювати на вогневому рубежі. У Гільди Фене ідеальна стрільба. Гільди Фене є лідером. І швидко, і точно вистрілялася норвезька біатлоністка Юлія Джима. А вже на стійці. Просто шикарно, просто шикарно. Виглядала Юлія Джима на другому колі. На всяк випадок озирнулася. Задля того, щоб пересвідчитися, що усі мішені закрила. У французької команди немає штрафного кола. Вдалося уникнути Жусін Бреза великих проблем, тому що була на межі провалу збірна Франції, але трьома додатковими патронами таки закрила усі мішені. Жусін Бреза зараз кидається у бій з Юлією Джимою. Хорошого спаринг-партнера, до речі, може отримати Юлія Джима на останньому колі, хоча попереду лише 2 кілометри. Анастасія Кузьміна виводить команду Словаччини на шосте місце. У збірної Казахстану штрафне коло. Маркета Давидова 2 на 1 залишається у Маркети Давидової. Про чеську збірну не потрібно забувати, тому що у чеської команди попереду Вероніка Віткова і Габріела Коукалова, які можуть створити неймовірне. Але зараз один на один у Маркети Давидової.
Йде на штрафне коло, молода спортсменка. Ось чого побоювався і чого намагалося уникнути, не виставивши Хорватова, а виставивши молоду Маркету Давидову. На жаль, таке сталося для збірної Чехії, яка є глибоко симпатичною, я думаю, українським болівальникам, особливо останнім часом. Хільдефене на першій позиції, 5,2 секунди везе зараз Марен Гаммершмідт. Гільдефене, яка за 27 секунд відстрілялася, у Марен Гаммершмідт 33 секунди, але в неї ще один додатковий патрон використаний. Української команди 26 секунд, і це, дивлюся, один з найкращих показників, тому що є у Канади 25 секунд. Як бачимо, Віталій Кільчицький не лише сам стріляє, але, напевно, дає уроки нашим дівчатам з точки зору вправності і з точки зору швидкості роботи на вогневому рубежі. Два додаткові патрони сьогодні використана українська команда. І ідеальний показник, до речі, зараз у збірної Норвегії, яка на чотирьох вогневих рубежах жодного додаткового патрону не використала. Напередодні росіяни лише двічі вдавалися до додаткових патронів і в підсумку посіли високе друге місце. Гільдефене лідером залишається, але Марен Гаммершмідт вже більш ніж вдвічі скоротила своє відставання. Було 5,2 секунди, зараз на 3 секунди менше. І тим часом українська команда на четвертій позиції, але Федеріка Санфіліппо недалеко. Щоправда, підбирає Жустін Бреза Юлію Джиму, потрохи наздоганяючи нашу спортсменку. В принципі, за часом інтервал залишився фактично тим самим. Було 6,1 секунди, зараз фактично 5 секунд виграє Юлія Жима у Жустін Бреза. Анастасія Кузьміна йде шостою. Важке повернення у Анастасії Кузьміної. В неї найтриваліша відсутність була після народження другої дитини після Олімпійських ігор 2014 року. Ось падіння лідерів. Марен Гаммершмідт і Хільдефене. Ну тут, власне, Марен Гаммершмідт вирішила вклинитися в цей поворот і таким чином підрізала Хільдефене. Красивий приклад толерантності своєрідного біатлону «Фейерплей» продемонструвала Аліза Гауза, здається, якщо не зраджу її пам'ять, у мас-старті, коли вона зламала палець своїй супротивниці, вибачилася і одразу власну палець віддала, тому що розуміла, що вона є винуватицею цього неприємного епізоду. Ну, підсумку Ліза Гаузер зійшла у мас-старті, але в будь-якому випадку тоді ще мова не йшла про сходження з траси спортсменки, але продемонструвала дуже високий приклад такої біатлонної толерантності і насправді фейерплей, чого зараз, на жаль, дуже бракує сучасному спорту. Але це приклад дійсно для наслідування, і якби була подібна премія Міжнародному союзі біатлоністів, я переконаний, що саме ця спортсменка її отримала, тому що це виглядало зворушливо і це виглядало просто правильно. І по-людськи, і по-спортивному. А вже готується зараз до передачі естафетної палички Франциска Провиси, яка на третьому етапі бігтиме у команди Німеччини. Німеччина залишається лідером попри падіння, але в плані часу переваги зрозуміло, що норвезька і німецька команда втратили. Марен Гаммершмідт була швидшою, але вона не мала права, як на мене, підрізати Гільдефене. І я думаю, що Марен Гаммершмідт повинна вибачитися після закінчення цієї гонки. Були прикрі інциденти свого часу і за участю українок. Пригадуєте, як Лаура Дельмар із Оленою Підгрушною претендували на перемогу на останньому колі. І остала українська команда тоді німецькі вболівальники, але відомо належне представницям Німеччини, які самі звернулися, сказавши, що все правильно робила Олена Підгрушна на останніх метрах дистанції. Вона нікого не підрізала, вона сама обирала коридор, на що мала право. Я думаю, що і сьогодні німецька команда повинна продемонструвати приклад такої толерантності і попросити вибачення перед Гільдефене. Українська команда тим часом вийшла на третє місце.
Завдяки певної міри, звичайно, збігу обставин, завдяки цьому падінню Гільдефана, але норвезька збірна відкотилася на четверте місце. Зараз за спиною команди України перебуває. Команда Норвегії, Франції, Словаччини, яку Анастасія Кузьміна привезла на шосте місце. Зараз Дар'я Домричева виходить на трасу. Звичайно ж, цю миттєвість режисери не могли прогавити, і білоруська команда в особі багаторазової чемпіонки світу, багаторазової олімпійської чемпіонки Дар'ї Домричевої вирушила на трасу сьомою. Далі у нас команди Австрії, Швеції. Про ці збірні також не потрібно забувати, тому що це боєздатні команди, які можуть ще сказати своє слово. А команда Росії сьогодні на 9-й позиції йде, хвилиною 18 секунд відставання. І тут, як бачимо, трійка спортсменок, що нафінішувала. В інтервалі 1 секунди це Канада, Росія і Австрія, далі Швеція і Казахстан. У команди Польщі зараз 22-га позиція. У команди Чехії, яка розглядалася як один із фаворитів цієї гонки, на даний момент 16-те місце. Маркета Давидова, окрім штрафного кола, ще, як бачимо, не дуже швидкою була на трасі. Хвилину і 52 секунди на передачі естафети зараз програла команда Чехії. На жаль, підвела своїх партнерок Маркета Давидова. Але не будемо забувати, що фактично без досвіду виступала Маркета Давидова. Експериментує тренер, шукаючи четвертого номера. І вибір, як бачимо, невеликий. І вибір не найкращий між Люсі Харватовою, Маркетою Давидовою і іншими спортсменками, які, в принципі, не мають солідного досвіду виступу на етапах Кубка світу. Перша контрольна позначка зараз на третьому етапі. Юлія Джима нас передала естафетну паличку, нагадаю, Анастасії Меркушиній. Анастасія Меркушина зараз на трасі. 8 секунд було відставання, але зараз відстань, в принципі, повинна бути навіть менше, якщо візуально так говорити. 6 секунд програє наша Настя Меркушина, яка у цьому сезоні розпечатала власну очкову скриньку і здобувала, нагадаю, вже залікові очки на етапах Кубка світу. Багаторазова призерка і переможниця етапів Кубка IBU. Але цей рік визначальний, як на мене, для Анастасії Меркушиної, тому що має більш-менш стабільне місце в основній команді Настя. І при цьому 21-річна спортсменка, яка мешкає зараз в Тернополі, уродженка Львова, проводить, в принципі, непогано. Нагадаю, в Обергофі в неї було 19-те місце з двома нулями. Потрібно додавати в плані швидкості, але принаймні із точністю у спринтерських гонці в Обергофі все було гаразд. А в нове місто в неї у спринті був 48-й результат і 44-й у гонці переслідування. Тут найголовніше для Насті Меркушини, як вдасться впоратися із емоціями. Дуже емоційна спортсменка, інколи це заважає. Але якщо буде в правильному напрямку спрямована ось ця зайва емоційність, це може лише допомогти спортсменці вирости в дуже серйозну біатлону одиницю. Лідерами у нас зараз підходять команди Німеччини і Франції. Нагадаю, що за команду Німеччини Франциска Пройс виступає, за команду Франції Анаїс Беском. І в такому німецько-французькому тандемі вирулюють вони. Ні, перепрошую, зараз італійська команда на другій позиції. Французька збірна йде на п'ятому місці. Переплутав я спортивні комбінезони. У італійської команди, попри відсутність Доротеї Віра, як бачимо, непогані, в принципі, результати на екваторі цієї гонки. Алексія Рунгалдєр зараз на третьому етапі представляє команду. А, до речі, польська команда не зійшла. Дякую вболівальникам, які ще не підказали. То просто Мітарай показали після передачі естафети. І склалося в мене оманливе враження, що польська команда зійшла. Нагадаю, що Мітарай було 3 штрафні кола. І, в принципі, логічні були підстави для міркування щодо сходження польської команди. Але виправляюся. Дякую вболівальникам, які вказали на це. І 22-е місце зараз у польської збірної. Вже передачі естафетної палички після другого етапу.
Щоправда, програш дуже і дуже великий, там фактично 4 хвилини. Польська збірна зараз програє. Команда України на відстані 7 секунд на третій позиції збірна України. І нагадаю, що Анастасія Меркушина представляє українську команду на третьому етапі, і вона вже вмощується на килимок для проведення стрільби лежачи. Молодчинка Настя, 5-5 вибуває Настя Меркушина. Відверто скажу, дуже боявся, що ось ці оглушливі крики із трибуни, які вітали вдалу стрільбу німецької спортсменки, не завадили сконцентруватися і вдало відстрілятися Насті Меркушині, яка зосередилася і зуміла відбарабанити за 25 секунд. 5 пострілів, і зараз третя позиція залишається за Україною. 7 секунд ми і далі програємо Францесі Пройсі, і трохи менше Алексії Рунгалдіар, яка 1,5 секунди відповідно програє Францесі Пройс. А на Ізбаскон четверта Тіріл Егов, яка нарешті видужала, яка нарешті повернулася до основної команди, хоча пропустила вже багато гонок у цьому сезоні. Зараз за норвезьку команду біжить Тіріл Егов, ну і багаторазова олімпійська чемпіонка Дар'я Домрачева. На вогневому рубежі при використанні одного додаткового патрону вдалося закрити усі мішені. Словацька команда також тут зараз у боротьбі за шосте місце. Йтиме разом із білорусками. Дар'я Домрачева шоста. Терезія Полякова із Словаччини сьома. Команда Росії нам демонструє крупним планом. Команда Росії, нагадаю, на цьому етапі представлена спортсменкою, яка мала високі результати на юнацькому, юніорському рівні, на етапах Кубка IBU. Ульяна Кайшева, яка давно вже стукала у двері основної команди, але поки що їх не відкривали для Ульяни Кайшевої. І це, по суті, перший сезон, де Кайшева отримала реальний шанс, тому що були в неї старти раніше, але на таких не надто вже важливих етапах, зокрема у Ханты-Мансийську, коли сезон закінчувався. А стрільбу нам німецькі спортсменки Франциски Пройс демонструють. Певно відпрацювала Франциска Пройс. Дивимося на її часові показники. 24 секунди використала Франциска Пройс на виконання 5 пострілів. На секунду краще, ніж Анастасія Меркушина. Але й не будемо порівнювати також досвід Франциски Пройс, яка має малий кришталевий глобус у своєму активі. Пригадуйте сезон, коли якраз Франциска Пройс і Валентина Семеранко боролися за малий кришталевий глобус. У мас-старті наша спортсменка стала чемпіонкою світу у тій дисципліні. Але на останньому етапі вдалося таки Франциски Пройс, на жаль, вибороти малий кришталевий глобус. Хоча у тому сезоні Франциска Пройс не виграла жодної гонки мас-старт. А залишається у нас німецько-італійський тандем. Анастасія Меркушина залишається на відстані 5-7 секунд від Франциски Пройс і Алексія Рунгалдіар. Тут на кожній позначці ситуація змінюється. Григорій Шамрай, що ви побачили його на передньому плані, промайнув, підганяв, встановлював темп для проходження дистанції Анастасією Меркушиною. Ну, дуже важлива така акустична, візуальна підтримка з боку вболівальників, насамперед з боку тренерів, які розташовані по трасі, які постійно інформують про перебіг боротьби безпосередньо на трасі. Ну і також вказують на те, як вдалося відпрацювати на вогневому рубежі. Детальну інформацію отримують. І якщо змінюється ситуація безпосередньо на стрільбищі, одразу інформують тренера, який розташований перед біатлонним стадіоном, для того, щоб вчасно вдалося зробити поправки і якомога краще відпрацювати на вогневому рубежі. Команда Норвегії зараз на четвертій позиції. Вдалося трошки Тіріл Егов під'їхати до лідерів. Відставання було 19 секунд, зараз лише 14 секунд програє команда Норвегії. Франція йде п'ятою. Дар'я Домрачева залишається на шостій позиції. Лаура Дальмар, одна з найкращих спортсменок, яка, щоправда, сказала, що не ставить для себе орієнтир цього сезону здобути великий кришталевий глобус. Для неї набагато важливіше вдало виступити на чемпіонаті світу. І якраз Гок Фільсен вважає головним стартом і головним фокусом
особисто для себе у цьому сезоні. Лаура Дель Мар, нагадаю, виступатиме у нас на останньому етапі за команду Німеччини. Дуже стабільна і дуже сильна спортсменка і в плані генетики, і в плані вміння концентруватися, психологічно не ламатися. Лаура Дель Мар, яка зараз йде другою у загальному заліку, але на відміну від Габріели Коукалової і Кайси Макарайнен, вона пропускала кілька гонок, які, в принципі, найгірші результати, я думаю, ви знаєте, будуть підніматися вже наприкінці сезону. Тобто, якщо дивитися де-юре зараз, то Габріела Коукалова номер один. Якщо дивитися де-факто, як кажуть в футболі, за втраченими очками Лаура Дель Мар може розглядатися як лідер загального заліку. Між Коукаловою і Дель Мар зараз 15 очок, але про це будемо говорити вже під час особистих гонок. А зараз у нас другий вогневий рубіж на третьому етапі. Анастасія Маркушина ще ближче стала до лідерів. Лише 3,6 секунди програвала Анастасія Маркушина. Що ж, стрільба стоячи, затамовуємо подих. Феноменально, просто феноменально. Молодшинка Анастасія Маркушина. 10 з 10 сьогодні вибуває Настя Маркушина. І зараз стає лідером. Кирил Егов також виходить зараз на призові позиції. А невеличкі проблеми, як бачимо, виникли у французької і німецької команди. Настя Маркушина перша, а Олексія Рунгалдер друга. Чи не пожаліє зараз Доротея Вірер, що сьогодні не увійшла до естафетної четвірки? Дар'я Домричева приходить шостою на вогневий рубіж. Кирил Егов третя, Франциска Прой четверта. І, як бачимо, лише на п'ятій позиції зараз Анаїс Бескон. 20 секунд вона програє Анастасії Маркушиній. Дар'я Домричева на вогневому рубежі. З промаху розпочинає Дар'я Домричева. Ну, виступ Дар'ї Домричева зараз цікавий з точки зору перспективи її повернення на чемпіонат світу. Наскільки грізною там біатлонною одиницею буде олімпійська чемпіонка. 3 на 3 зараз залишається у Дар'ї Домричевої. Точно вистрілялася Дар'я Домричева. Ну, як би там не було, але досвід нікуди не дівається. У російської команди вже три хиби. Уляна Кайшева також поставлена зараз на межі прірви. 3 на 3 залишається у Уляни Кайшевої. І штрафне коло вже у російської збірної. Два штрафні кола у Уляни Кайшевої. Ну що ж, приємно констатувати, що у нас після шостого вогневого рубежу Анастасія Маркушина залишається лідером. І, в принципі, Олексія Рунгалдер за потенціалом ні в чому не є кращою, ніж Анастасія Маркушина. Я вірю в те, що зараз на останніх двох кілометрах Настя додасть також в плані швидкості, зуміє відірватися від Олексія Рунгалдер. Ну а далі Тіріал Еков. Грізна суперниця, яка лише 8 секунд програвала після вогневого рубежу. Настя Маркушина нам демонструють режисери цієї трансляції. Відзначимо, що Маркушина була якраз в естафетній четвірці, коли команда здобувала бронзові нагороди у попередній гонці. Тоді, щоправда, на останньому етапі бігла Анастасія Маркушина. Там дуже серйозні супротивниці, зокрема Лаура Дель Мар була. Але при цьому Настя Маркушина зуміла вдало себе проявити. У Олексії Рунгалдєр зламана палиця. Без палиці працює Олексія Рунгалдєр. Впіймали режисери цей кадр. Ну, я думаю, що тренери швиденько відновили потрібний інвентар для італійської збірної. І дали можливість Олексію Рунгалдєр наповну працювати, наповну боротися із українською командою. До речі, італійка зараз вже на третьому місці. Тіріл Егов зуміла обійти Олексію Рунгалдєр, але Анастасія Маркушина залишається лідером.
Як бачимо, лише зараз. А, це повтор. Повтор нам показали, коли якраз отримала палицю спортсменки із Італії, при цьому втративши кілька секунд. Тиріл Еггов, як і можна було передбачити, в принципі, вже з'їла те відставання, яке було. І зараз Тиріл Еггов кидається в бій. Потрібно потерпіти Насті. Перед останнім вогневим рубежем у нас хороші, перед останнім етапом у нас хороші шанси сьогодні. Але потрібно потерпіти останній кілометр, на якому зараз йдуть спортсменки. І видно, що і Тиріл Еггов також важко. Сіпивши зуби, йде Тиріл Еггов. Потужніші відштовхування у норвезьких спортсменки. У цьому трошки програють Алексія Рунгалдєр і Анастасія Меркушина. І вже створює зазор секунди в 3-4. Тиріл Еггов піднялася на пагорб. Зараз потрібно трошки додати ніжками на спуску. І вже неподалік біатлонний стадіон і передача відповідно естафетної палички. Там лідер нашої команди Олена Підрушна. Ну, має на увазі статус капітана, статус спортсменки, яка багато років демонструє високі результати. Хоча, якщо говорити про результати цього сезону, то, напевно, лідером потрібно вважати Юлію Джима. Якщо хоча б подивитися до загального заліку особистих жіночих гонок. Але Олена Підрушна і там йде на другій позиції, тобто серед лідерів української команди. Олена Підрушна, яка, нагадаю, у попередньому сезоні увійшла до десятки найсильніших. А як феноменально, пригадайте, вона повернулася. Повернулася одразу із нагороди в Естерсунді. На 21-й позиції зараз Олена Підрушна, маючи 185 очок у своєму активі. І, в принципі, має непогані шанси щодо пробування на мас-старти. Тиріл Еггов виграє третій етап. Приводить зараз норвезьку команду на перше місце. Тиріл Еггов, яка була третьою після останнього вогневого рубежу. Українська команда залишилася другою і небагато Настя програла. Лише 5 секунд. Дуже пристойний показник. Тверду п'ятірку можна поставити Насті Меркушиній, навіть не сумніваючись. Насамперед за рахунок хорошої роботи на вогневому рубежі. Саме там відзначимо Настю Меркушину, яка на сітці відбарабанила за 21 секунду. І це абсолютно найкращий показник серед усіх біатлоністок, які відпрацювали на другому вогневому рубежі. Можливо, це не 17 секунд Віталія Кільчицького, але тим не менш для жінок це надзвичайно пристойний показник. Габріела Коукало чекає на свою чергу. А чеська команда після провалу Маркети Давидової. Зараз їй йде лише 10-ї і 2 хвилини програє Габріела Коукало лідером цієї гонки. У нас щільна група лідерів. Напередодні, нагадаю, до останніх метрів велася боротьба в естафетній чоловічій гонці, де вдалося Емілу Хегле-Свенсену. Ну, зайвий раз, я думаю, приємно це пригадати українським болівальникам, обігнати Антона Бабікова. Дар'я Добричева фінішує шостою на своєму етапі. Хвилиною 22 секунди програє білоруська збірна. А зверніть увагу, що у нас в інтервалі 11 секунд одразу 5 команд. А давайте поговоримо про потенційний рівень кожної із спортсменок, які беруть участь в цієї п'ятірки на останньому етапі. Лаура Дельмар, як на мене, напевне, номер 1 серед біатлоністок, які бігтимуть тут. Немає сьогодні Марії Дорен-Абер, яка вирішила пропустити. Марія Дорен-Абер була б серйозною конкуренткою для Лаури Дельмар. Сьогодні Селія Емоньє, яка є швидкою спортсменкою, але при цьому зазвичай є проблеми на вогневому рубежі у Селії Емоньє. Українська команда, нагадає, Олена Підрушна. У збірної Норвегії Марте Улсбю, яка за відсутності Тиріл Еггов і після закінчення кар'єри Туре Бергер перебирає зараз на себе функції лідера норвезької збірної. Ну і остання команда серед цієї п'ятірки – це збірна Італії, яка, нагадаю, сьогодні без свого лідера, без Доротеї Віри виступає. Ніколь Гонті, яка колись піднімалася на п'єдестал пошани, бігтиме на останньому етапі за команду Італії. Перша контрольна позначка, на яку лідером пройшла Марта Узбю. 6 секунд вона виграє у Олени Підрушної. Селія Емоньє поки що тримається за спиною Підрушної.
незвичний тактичний план обрала Салія Мен'є. Зазвичай вона одразу з місця в кар'єр бере. Зараз вирішила по-іншому. Швиденько підемо на 20 секунд реклами і повернемося до Рополдінга перед першим вогневим рубежем на останньому етапі. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. У нас п'ятірка лідерів залишається незмінною, і, в принципі, інтервали фактично також залишаються сталими. Плюс-мінус одна секунда, було 5 секунд переваги у норвезької команди, зараз 6 секунд. Везе Марти Узбі своїм супротивницям. Олена Підрушна на ваших екранах, капітан української команди, досвідчена 30-річна спортсменка. Це вік біатлону розквіту. Саме у цьому віці і Олсен Зідок, і Форсберг, і інші титуловані спортсменки демонстрували свої найкращі результати. І я думаю, що зараз десь на піку, у зеніті своєї кар'єри перебуває і Олена Тируш. Я не говорю про окремо взятись цей сезон, я говорю загалом про те, які результати стабільні демонструє Олена Підрушина. Нагадаю, що в неї були проблеми під час тренувального процесу перед початком сезону, тому що занедужила, порядка 10 днів вилетіло із підготовки Олени Підрушиної, тому не одразу почала демонструвати високі результати, але по вихідній зараз результати Олени Підрушиної, яка пропустила пов себе Салію Мен'є, пропустила і Лауру Дельмар, ситуативно перейшла на четверту позицію українська команда. Тут дуже важливо, до речі, те, на якій установці пристрілювалися команди. Зазвичай пристрілюються на цій установці, який стартовий номер мають. В Україні третій стартовий номер, але зараз кожен на четвертій установці працюватиме команда України, тому що поточно четверте місце посідає Олена Підрушна. І щільною п'ятіркою приходять спортсменки на вогневий рубіж. Скинула швидкість, як бачимо, Марти Узбі, дала можливість себе наздогнати. Хоча вигравала 6-8 секунд на попередній контрольній позначці. Ну що ж, стрільба лежача, і слідкуємо за четвертою установкою, де працює Олена Підрушна. Один промах у Олени Підрушної, ідеальна стрільба, я бачимо. А зараз у Норвегії і Німеччини. Шести відпрацювала Олена Підрушна. Разом із Салією Мен'є зараз буде претендувати на третє-четверте місце. Італійська команда трошки відстала. У італійської збірної 2-2 залишається. І ризик штрафного кола, а відтак втрати шансів щодо боротьби за п'єдестал пошани цієї гонки. Така неприємна вималюється перспектива в Ніколь Гонтіє, один на один. І закриває таке останню мішель Ніколь Гонтіє, але при цьому витративши десь 20-25 секунд на використання трьох додаткових патронів. Олена Підрушна 16 секунд програє Марте Узбі. І півтори секунди поступається Салії Мен'є. Ніколь Гонтіє у свою чергу 25 секунд програє четвертому місцю. Ну і важко сьогодні буде претендувати на високі місця Ніколь Гонтіє. Заради цього потрібно, щоб одразу дві спортсменки з топ-четвірки провалилися і пішли на штрафне коло, щоб Ніколь Гонтіє з'явилися реальні шанси сьогодні на трійку призерів. Габріела Коукало тим часом з 10-го місця підняла свою команду вже на 6-ту позицію, але за секундами дуже багато програє збірна Чехії, хвилину і 37 секунд. Зараз поступається Габріела Коукало, і навіть лідер загального заліку навряд чи зараз зможе підняти чеську команду вище п'ятої позиції. Вище шосте місце, точніше. Тандем лідерів на ваших екранах. Лаура Дельмар і поруч з нею також Марте Узбі. Я думаю, що у такому тандемі вони і пройдуть друге коло. Немає ніякого сенсу зараз ризикувати, смикати одна одну. Набагато правильніше з точки зору стратегії
і обопільної тактики. В хорошому робочому темпі підійти до останнього вогневого рубежу, не дати можливість супротивницям наблизитися, а супротивницями якраз і є українка Олена Підрушна і француженка Селія Еманьє. І вже там на вогневому рубежі визначати, хто на яку позицію буде претендувати. Ну, візуально нібито наблизилися, але далеко не факт, тому що на пагорбі ось цій відстані зазвичай візуально оманливі. Її потрібно дивитися винятково на секунди. Те, про що ми говорили, 14,3 секунди програвала Селія Еманьє, зараз 14,9, у нас 16 секунд відставання, зараз 16,2. Тобто інтервал той самий залишився між Дальмаєр Узбю і французько-українським тандемом переслідувачів Селія Еманьє і Олена Підрушина. На п'ятій позиції у нас Ніколь Гонтьє, як не вистачає сьогодні Доротеї Віра. Відверто кажучи, не чекав, що італійська команда без Вірер, без Обергофера, яка при надії зараз знаходиться, а буде претендувати на високі місця. Зараз остання реклама в нашій гонці, і після цього повернемося до Рополдінга. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Лаура Дальмар і Марта Узбю залишаються лідерами. До речі, Лаура Дальмар, відпрацювавши прутко підйом, зараз відірвалася секунди на 3-4 від своїх переслідувачок. Ну, насамперед від Марти Узбю. Трохи далі йде, нагадаю, французька і українська команда в особі Селія Еманьє і Олени Підрушної. Габріела Коукалова на шостій позиції, але сьогодні важко буде за ці останні півтора кола відіграти фактично хвилину відставання від Ніколі Гонтьє. На жаль, Маркета Давидова підвела чеську команду. І створила додатковий головний біль для тренерів цієї збірної, кого все ж таки виставляти як четвертого номера на чемпіонат світу у Гохфільсені. І Вероніка Віткова шкутильгає на обидві ноги, образно кажучи, звичайно ж, з точки зору результатів цього сезону. І додалася проблема із четвертим номером. Єва Пускарчко натомість надолужила. Єва Пускарчко зараз, як на мене, є другою спортсменкою чеської команди. Ну і, на жаль, не вистачає стабільності Люсі Харватової, яка теоретично могла б бути якраз цим четвертим номером. Розв'язка цієї гонки. Лаура Дальмар приходить лідером. Лаура Дальмар, яка 6,6 секунди виграє у Марти Узбю. 19 секунд програє Селія Еманьє і 21 секунду програє Олена Підрушна, які вже з'являються на дальньому плані і вестимуть боротьбу за медалі. Питання у тому, який гатунок цих нагород буде розігруватися. Це залежить від Лаури Дальмаєр. Ідеальна стрибка, як бачимо, у норвезької біатлонистки Марти Узбю, а Лаура Дальмаєр хибить. Молодчина Олена Підрушна закриває всі мішені. Селія Еманьє також спорилася. Ну, зараз останнє фінішне коло. Коло воно виявиться сильнішим. Мені, відверто кажучи, важко передбачити, тому що Еманьє є дуже сильною лижницею. Але Олена Підрушна якраз стала фахівцем по останньому колу. Це її візитівка. Питання у тому, на що зараз спроможна Олена Підрушна і чи вдасться їй показати оптимальний свій темп на останньому колі. 10 секунд вони програють Лаурі Дальмар. Важко буде відіграти у дуже швидкої спортсменки. Тут швидше питання у тому, чи Марти Узбю зуміє втримати перевагу у 10,7 секунди над Лаурою Дальмар. Це вистріл. Це вартість якраз одного додаткового патрону, трошки більше, аніж вартість одного додаткового патрону. Швидко і стрілялася Марти Узбю. За 22 секунди відпрацювала. Нагадаю, що у нас у Анастасії Маркушиної була 21 секунда сьогодні на сітці. 27 секунд, до речі, в Олени Підрушиної, також хороший показник. Селія Еманьє зуміла на нуль відстрілятися, але витративши при цьому 31 секунду, тобто за рахунок швидкострільності 4 секунди виграла наша Олена Підрушна.
Габріела Коукала у боротьбі за п'яте місце, але вже пішла італійська команда, використавши 7 патронів. Ніколь Гонтіє залишається п'ятою. Примарні надії є у Габріела Коукала. Забула вона про один неточний постріл. Вона вже поспішала вискочити на трасу, але ще одна незакрита мішень. І схоже, з цим неточним пострілом були втрачені усі надії сьогодні на п'яте місце цієї гонки, тому що відставання навіть для Габріели Коукалове від італійської спортсменки Ніколь Гонтіє достатньо вагомим є. Нам демонструють боротьбу за перше місце. Зрозуміло, що німецькі режисери насамперед на неї будуть звертати увагу. Це логічно і це зрозуміло. Але нас насамперед цікавить боротьба зараз за третє місце. Там не менш цікаві події відбуваються. Олена Підрушна проти Селії Аманіє. Олена Підрушна залишається лідером у цій гонці. В плані боротьби за бронзову нагороду, але Селія Аманіє зараз вмикається у боротьбу. На дальньому плані ми можемо стежити за цією боротьбою. Ось зараз Селія Аманіє таким невеликим кроком, але дуже з високою частотою працюючи, обганяє Олену Підрушну. Тут найголовніше не впустити цю атаку і залишитися за спиною у Селії Аманіє. Лаура Дальмар швидко відіграла 10 секунд. І у нас розв'язка точитиметься і в боротьбі за золото на останніх сотнях метрів цієї дистанції. На екваторі останнього кола перебувала спортсменка. Позначка 4,9 кілометри. Подолана вже Норвегія, Німеччина, Франція і Україна. Ось такі спортсменки зараз претендують на медалі. Лаура Дальмар вже випереджає під оплески вболівальників Марти Узбя. Там далі у нас Олена Підрушна кидається в контратаку. Олена Підрушна зараз намагається по зовнішньому радіусу обігнати Селію Аманіє. Спроба залишити за собою третє місце Олени Підрушної. Ось цікаво, зараз контактна боротьба на двох позиціях у нас відбувається. І тут не позаздриш режисеру, який варіант обрати. Лаура Дальмар тікає в гонитві за золотом. Лаура Дальмар прибирає Марти Узбі, яка, схоже, здалася. І зараз Марти Узбі мріє не про те, щоб зачепитися за золото, а мріє про те, щоб залишитися зараз на другій позиції, тому що, в принципі, недалеко Селія Аманіє і Олена Підрушна. Ну, можливо, вже варто перевести свій подих, свій погляд якраз на боротьбу за бронзу, чого б нам дуже хотілося, тому що незрозуміло, як там закінчилася та боротьба між француженкою і українкою на останньому пагорбі. Буквально 300 метрів у нас залишається до біатлону стадіону. Тут тренери української команди розташовуються. Олена Підрушна 2-3 секунди програє Селії Аманіє. Аманіє зараз починає рубати сніг. Селія Аманіє, на жаль, поки що на останній фінішний вираж приходить третьою, але попереду ще порядка 200 метрів. Селія Аманіє навіть друге місце виборює. Селія Аманіє наздогнала Марти Узбі. Олена Підрушна також працює, не вимикається, але, на жаль, не вистачає дистанції зараз українській команді для того, щоб поборотися із Марти Узбі, для того, щоб сьогодні спробувати зачепитися за п'єдестал пошани. Трошки, буквально трошки не вистачило українській команді, і в підсумку українки посідають четверте місце. Ну, в будь-якому випадку хороший результат. Зрозуміло, що апетит приходить під час їжі. Хотілося б нам сьогодні посмакувати будь-яким гатунком нагороди, але не вдалося піднятися на п'єдестал пошани. Програла Селії Аманіє Олена Підрушна на останньому колі. І, на жаль, не вистачило трошки дистанції, щоб наздогнати Марту Узбі, яка сьогодні показала не найкращу швидкість. Впала Олена Підрушна, знесилена, виклалася на повну. Звичайно, що, я думаю, ні у кого із вболівальників не підніметься рука, як таки кажуть, кинути камінь в город нашої Олени Підрушної, яка, на жаль, поки що не в найкращій формі знаходиться.
і, в принципі, можливо, десь логічно з огляду на теперішній функціональний стан, що не зуміла, на жаль, Олена Тигушна піднятися на п'єдестал пошани, але попереду ще місяць підготовки до чемпіонату світу. І я сподіваюся, що сатисфакція і реванш вже буде у Гокпільцині. Українська команда повинна, за ідеєю, показати свій найкращий змагальний тонус. Вітаємо німецьку збірну, яка сьогодні впевнено перемогла з усиллями Лаури Дальмаер насамперед, яка на останньому колі впевнено перебрала Марти Узбі. У нас Габріела Кукало здавалося неможливе. Була близькою зробити, але, як бачимо, все ж таки італійська команда фінішує п'ятою і на шостому місці збірна Чехії. Зараз чекаємо збірні Швеції, Білорусі, Канади. Російська команда сьогодні далеко. Нагадаю, два штрафні кола було у Ульяни Кашевої. Ну і підсумку у середині другого десятку перебуває збірна Росії. Фініш зараз команди Швеції до вашої уваги. Шведська команда, яка могла претендувати навіть на місце у топ-6, але фінішувала лише сьомою, хоча була серед лідерів на стартових етапах. Команда Білорусі восьма, ну і збірна Канади, відповідно, на 9-й сходинці. Зараз у нас скайп-включення, я сподіваюся, все буде гаразд із Рупольдингом, де у нас на скайп-включенні Віталій Кільчицький. Віталію, доброго дня, чи чуєш ти мене? Добрий день, чую, поганий трошки зв'язок, може буде пропадати, але... Ну, сподіваємося, все буде гаразд. Віталію, по-перше, вітаю тебе із, як на мене, ідеальною гонкою напередодні. Четверте місце у чоловіків. Які в тебе спогади залишилися від цієї гонки? Які емоції бурлять до сих пір в твоєму серці? Ой, дякую. Гарні емоції були. Саме головне, що перед стартом дуже багато вболівальників також в контакті підтримали, переживали, боялися, що четвертий етап то не мій етап, так от і питалися, чи це було рішення. Дуже приємно, що мене підтримали так морально. І мені було дуже якось навіть і відповідально, як навіть і перед ними, що пообіцяв, що постараюся до кінця, постараємося за медалі поборотися. І було якось так вже за день до старту було цікаво вже іменно бігти і показати якийсь результат. Іменно. Ну, ти вчора наповну віддячив, тому що просто феноменальний, як на мене, етап. Зізнайся щиро, у Сімона Едера піддивився ось ці 17 секунд на сіті? У мене було після поклюки таке трошки проблема з естафетою тоді, коли я зрозумів, що треба трошки підібрати свій і темп проходження по трасі, і також на стрільбу треба вважати іменно на сіті. Тому треба дуже було багато часу мені обдумати і подивитися різні техніки стрільби. Я також вибрав для себе якраз за день до естафети, ми ще були в Австрії. Ми якраз з тренером поговорили і сказали, давай може якраз попрацюємо так, щоб чим скоріше відстріляться, якщо буде в разі промаху, то на додаткові патрони розраховувати. А так попрацювали, якраз вийшло, що ми за день відпрацювали таку техніку стрільби, і якраз вийшло на старті показати їм ту роботу, яку ми. Ну, 17 секунд на останньому етапі, на останній стрільбі, це просто феноменально. Зараз вже не Едер кулеметник, а Кілля Стайл. Я думаю, тренд у стрільбі стоячи. Віталію, скажи, будь ласка, ти коли сам дізнався, що буде стартувати на четвертому етапі, які думки, чи не було ось побоювання, мовляв, фінішер відповідальний за фініш, за результат команди? Це якраз було рівно за день до естафети. Якраз у нас було такі з тренером дуже великі рішення, бо він теж не знав, як і Сімакова поставити. Хотіли Пріму вже більш затвердити за його етапом. Сергій Семенов теж хотів вже другий етап підтримати. Тому в нас було так чисто і за те, що ми останній тренувальний день провели в такому режимі, коли і тренер побачив, що в мене виходить дуже зі скоростільністю стойкою. Я 8 стоїв, пройшов практично за 20 секунд і без ні одного промаху. І тому він так вирішив, що, напевно, то був знак і хотів спробувати іменно таку розстановку. Хоча я спитався, чи ви вірите в мене, і сказав, я вірю тебе на 100%, я думаю, вірять хлопці. І Діма Підручник казав, не переживай, то такий етап, який, якщо ти не зарішив в тому житті, тобі все буде так, як ти собі запам'ятаєш. Ні, ну ти вчора феноменально, звичайно, що виступив. А скажи, як партнери і як тренери відреагували на ці 17 секунд? І як, можливо, навіть представники інших країн?
Ну, багато, і Ані теж дуже підтримав, і багато таких, хто і не стартували, і норвежці навіть вже мали руки після фінішу, бо знали, що ми вже якби четверте місце два рази піднімаємося, і теж сказали, що ми молодці, і також за стрільбу, може, ми там не знали так, але теж сказали, що на кожному етапі хлопці з нашої команди працювали дуже грамотно, і всім сподобалося, і ну, навіть сьогодні, коли було тренування офіційно, ще досі всі на емоціях вітали і дівчата, і також сьогодні бачили їхню стрільбу, всі дуже впевнено себе почували іменно на стійках, тому що розуміють, що саме вона найбільше рішає і більш мотивує в командній гонці. Стабільна стрільба стоячи. Я так розумію, що на емоціях були не лише учасники вчорашньої естафети, але й інспектори з ВАДи, які вперше за два роки завітали до тебе і сьогодні перевірили тебе. Ну, ми навіть так спрогнозували, і лікар казав, і хлопці казали, каже, от як сьогодні, я думаю, що тебе саме більше замітили, то, напевно, що чекай зранку. Дошки не в сьомій ранку прийшли, а то бувають в сьомій ранку прийдуть, і тебе вже кудись тягнуть за 30 кілометрів їхати, здавати кров, потім назад відвозять трошки таке. А так вони в 9 година приїхали, тому я дуже радий був, що вони хоча б знають свої показники крові, який гемоглобін в мене, що там робиться тут. Зрозуміло. Але також дуже дякую вболівальникам, які просто засипали контакт, навіть таке було дивно, що навіть сам Кривий Ріг, що вроді там навіть і не знаємо, що там є біатлон, я думаю, там ніякого виду спорту такого, наскільки я можу знати, немає, навіть так тримають біатлон з таких міст, які дуже приємно було і чути, і читати, і дякую людям. Ну, я знаю, які, що ти вчора окрім медалового виступу ще вибачаю, що не всіх можуть додати, бо просто там дуже багато людей просто засипані якимись новинами і лайками. Дуже дякую, що підтримуєте. Але ну, ви заслужили на це. Не встигаю фізично просто її відписати і подякувати всім. Ну, ви заслужили на це, і я думаю, що це той випадок, коли винагорода знайшла свого героя. Скажи, будь ласка, як тобі ось ця траса Уропольдингу, і що скажеш про сніг, тому що були нарікання, що він достатньо м'який за такої плюсової невеличкої температури. Як тобі вчора біглося, і що скажеш взагалі про цю трасу? Вчора траса була ідеальна, прям і лижі працювали. Трошки в прімі Артема були з маскою проблеми, могли бачити на першому етапі, його трошки так більше людей обкатував, тому що все-таки стартував четвертим номером, а заїхав на перший рубіж практично 10-11. Теж... Але проблема в нього була на просвіті, зламав свою бою пару лиж на розминці Артем Прима, тому трошки не повезло вчора з лижами, яких могли. О, в нас... Як сказати, зараз сьогодні була тренування, так сьогодні дуже сильно провалювалися палички, практично по 10 сантиметрів вони сьогодні стрігали. Сьогодні дуже тяжкі умови, по телевізору вам не видно, але дуже мокрий сніг, такий от прям в'язкий. Прилипають лижі, коли в нас було тренування і дощ, що я навіть не знаю, як дівчата там бігли, але швидкість, бачу, показували дуже достойно, значить наші сервіс. Мастери теж постарались сьогодні. Ну що ж, Віталію? Шкода, що Лені не вийшло. Думаю, може, чуть-чуть десь... Можливо, треба було, може, Джиму на останній етап, хто більш ходом. Ну нічого, получиться, я сподіваюся, на чемпіонаті світу у Гохфільсені. Дякую, Віталію, по-перше, за вчорашню гонку, за мега-позитивні емоції, які і ти, і учасники нашої команди подарували. Нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Кінчиський. Дякую вам, що підтримуєте. Так, будь ласка. І сподіваємося, що завтра у нас і Віталій Кільчицький, і інші партнери по чоловічій команді продемонструють хороші результати у спринті. Нагадаю, що завтра у нас спринтерська дисципліна тут у Рупольдингу. Як завжди, всі прямі трансляції ви зможете побачити на UA1. А зараз до вашої уваги, до речі, загальний залік якраз дисципліни естафетної, де українська команда в будь-якому випадку залишається третє місце, і на наступну гонку також на першій стартовій лінії буде українська команда. А щодо завтрашньої гонки, нагадаю, що о 15:45 за київським часом розпочнеться спринт у чоловіків, де ми триматимемо кулаки, зокрема, і за Віталія Кільчицького. У нас закінчується ефірний час сьогоднішньої трансляції. Я дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.